6 поетів, 3 поети-учасники батлу, 2 барди, це один бард і Рогурцький в акустичному виступі, і 6 гуртів із Херсона і з Миколаєва. Херсонські гурти – це Бум, Старий Мотів, Вінт Мюзік, Криголам, до речі, новий склад Криголаму вже буде, вони відновилися, буде їхній дебют у нас, так, і Гладіум. Із Миколаєва приїхав рок-гурт Крила. Із термометром у руках Альона Мовчан зустрічає учасників фестивалю. Карантин, каже організаторка, вніс певні корективи у захід. Ми ось з термометром, у нас там антисептики, ми всіх людей, які будуть підходити до сцени, будемо перевіряти температуру, так, антисептики, плюс на час проведення, там ми могли погуляти довгенько з фестивалем, а зараз час обмежений, тому ми обмежуємо програму, але все одно за час карантину, поки всі сиділи вдома, у авторів з'явилося багато нових творів, у музикантів багато нових пісень, і вони представляють їх і виступають, і є новий матеріал для виступів. Шафу-фест започаткували у Херсоні 3 роки тому, розказує Альона Мовчан. Проводять його двічі на рік – до Дня молоді в Україні та Міжнародного дня молоді. Майданчик шафи – це місце, де люди можуть ділитися своєю творчістю, пробувати себе, робити перші кроки в творчості. Були учасники, які приходили до нас, починали, а тоді йшли далі і виступали на більших сценах. Це місце, де люди можуть показати себе. Зоя Щербініна виступає на Шафа-фесті від самого початку її створення. Саме цей фестиваль, каже поетеса, надихнув її на випуск збірки власних віршів. У своїх творах описує внутрішні переживання та емоції. Лондонський міст падає, падає, падає. Леді чарівна дивиться вниз на своє відзеркалення, по воді розбігаються кола. Ніколи. Не було ще такої зливи і такого бажання не бути сильною. Що я достатньо давно, десь приблизно з 3 класу, тобто найближчі, зараз порахую 20 років, я щось пишу періодично. А шафа – це вийшла така дуже гарна нагода писати частіше, більше виступати, тому що ну, коли ти живеш в маленькому місті, коли ти не знаєш, чи твоя творчість матиме якийсь відгук в читача, то в тебе немає стимулу писати. Коли ти бачиш живу публіку, коли ти бачиш цей відгук, то в тебе з'являється якийсь стимул продовжувати рухатись. Від літнього ветерцю до бурі – так описують свою музику учасники рок-гурту «Wind Music». Вони постійно виступають на сцені Шафу-фесту. Її фронтмен Сергій Швець розказує, 5 років тому об'єднались у рок-гурт, нині представляють Херсон на різних сценах країни, однак Шафу-фест не пропускають. А як можна таку подію обходити? Це дуже така вже значна подія нашого міста для творчих людей. І, звичайно, ми як творчий колектив, ми граємо авторську програму і пишемо, ми вже скільки років, 5 нашому гурту. То треба ж показувати десь себе, і це здорово, що є такі формати. Шафа – це наша колиска, ми починали з неї. І хоча зараз ми їздимо країною з виступами, ми завжди раді виступати на шафі. Вони нам допомагали підніматися. Лелія Вовк іноді також виступає на фестивалі, сьогодні прийшла як глядачка. Спочатку поетів, дуже цікавий бар. Тут я дуже хочу послухати душа, скіфів, свій улюблений старий мотив. Здоровий, ну, багато. У нас шалено талановита молодь і дуже, дуже приємно слухати і дивитися. Аліна Олефір, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.